Безрейковий трамвай, вусатий автобус, рогатий транспорт – це все про тролейбус. Один з улюблених засобів пересування кременчужан. Інтернет інформує, що саме сьогодні тролейбус відзначає свій день народження. Перший тролейбус створили у Німеччині у 1882 році. А у Кременчуці тролейбуси з'явилися 6 листопада 1966 року. Їх тоді було всього лише 5. Ольга Михайлівна була водієм одного з перших кременчуцьких рогатих. Пригнали нам 5 машин. 5 зразу було. К4. Работали ми, електростанція. Перший день 6 ноября. Перший день возили безплатно, а другий день вже по 4 копійки. З тих пір Ольга Теплинська все своє життя працює в Кременчуцькому тролейбусному управлінні на обслуговуванні електротранспорту. Пригадує, якими важкими були перші тролейбуси. Тоді вони були без усилителя, ми були малі, худі, без усилителя. Поки викрутиш руля, особливо тут на заводі, так дуже трудно було. А тепер що? Раз і поїхав. Ми називали свої тролейбуси танком. Нас ніхто не мог здвинути з міста. З часом тролейбусний парк збільшувався. Наразі рухомий склад у Кременчуці налічує 69 одиниць. Кілька тролейбусів поважного віку більше 30 років обслуговують міські маршрути. 7 машин вже відпрацювали 2 строки експлуатації. Їх наразі ріжуть на метал. Деякі деталі використовують для навчання майбутніх водіїв. Саме такою колись і була панель приладів в перших тролейбусах ЗІУ-9. Наразі все докорінно змінилося. Все зовсім інше, сучасне, технологічне і комп'ютеризоване. Вже днями у Кременчуці з'являться нові тролейбуси. Кременчуцьке тролейбусне управління очікує перші поставки електротранспорту, придбаного за кредитні кошти Європейського банку реконструкції і розвитку. 50 нових тролейбусів, з яких 10 мають автономний хід та здійснюватимуть пасажироперевезення у Крюков, будуть радувати і водіїв, і пасажирів. З моменту появление их в троллейбусном управлении, где-то в течение 10 дней троллейбусы будут соответствующим образом обслужены, поставлены на учет и выйдут на линию. Я думаю, что людям будет однозначно приятно работать. Большой плюс – это обычным гражданам, которые пользуются троллейбусом каждый день. Я думаю, им будет намного комфортнее. Виктория Пальчик, Максим Пінчук, Кременчуцькі новини.